на рівні районів мають бути ліквідовані як районні ради, так і адміністрації, і утворені лише представництво органів виконавчої влади. Верховна Рада України встигне до жовтня місяця провести всі необхідні зміни ухвалення нового законодавства, то ми фактично будемо мати два рівні місцевого самоврядування: обласну раду з її виконавчим комітетом і місцеві органи місцевого самоврядування базового рівня. На жаль, в Тернопільській області було утворено протягом цих останніх років багато громад з чисельністю населення там 2-3,5 тисячі населення. Як показує досвід, діяльність таких громад є менш ефективною, ніж громад, які утворені з чисельністю там близько 10-12-15 тисяч населення. А основна мета децентралізації – це, власне, надання якісних, швидких, адміністративних, інших послуг. Що згідно нового документу, який був вчора затверджений, частина об'єднаних громад, які були утворені протягом 15-19 років, будуть або укрупнені між собою, або будуть приєднані до потенційних громад, які будуть утворюватися на базі міст районного значення. Як ви знаєте, у нас є частина міст районного значення, де ОТГ ще не утворено, і є Підгаєцький район, в якому взагалі не утворено ще жодної об'єднаної територіальної громади.